допомогти всім, хто опинився у біді. Благодійна організація «Віва Україна» доставила гуманітарний вантаж на Сумщину, яка постраждала від артобстрілів та авіаударів ще на початку війни. Допомогу отримали зоозахисники та прості містяни. Детальніше про гуманітарну місію дивіться далі в нашому сюжеті. Одяг, взуття, речі для малечі, одноразовий посуд, сухий корм для котів та собак – все це з Європи в Україну привіз благодійний фонд «Віва Україна». Наш фонд займається благодійністю, співпрацює із лікарнями, із тероорганізаціями і різними благодійними фондами. На сьогоднішній день ми завітали в місто Охтирку, щоб передати ці речі дітям, також продуктові різні набори. Охтирчани, які постраждали від обстрілів, зможуть отримати допомогу в громадській організації «Охтирка – зелене місто». Я, як один з співзасновників громадської організації «Охтирка – зелене місто», виражаю величезну подяку благодійному фонду «Віва Україна». За словами міського голови Павла Кузьменка, з продуктів, які волонтери завезли до міської ради, потім сформують набори для найбільш постраждалих категорій населення та для потреб військових. До нас привезли гуманітарний вантаж від фонду «Віва Україна» і від мого товариша Івана Грішина. Дякую, Іване, за допомогу, за підтримку нашого міста. Благодійники завітали до жителів багатоповерхівки, куди влучила авіабомба. Два під'їзди взагалі без даху. Будинок визнаний непридатним для життя. Проте люди не лише виживають самі, але й піклуються про безпритульних тварин. Отримали корм для безпритульних тварин, яких налічується десь 1400 штук. 50 опікунів ними займаються, і ми на протязі війни, спочатку війни, підтримуємо їх кормами. Окрім Охтирки, допомогу отримало ще одне місто на Сумщині – Конотоп, куди волонтери привезли харчові продукти довготривалого зберігання, гігієнічні засоби, одяг, а також корми для чотирилапих друзів. Сонечка, позіруй. Песик, ти довольний? Позвер. Песик? Спасибо, добрий дяді. Удачної вам дороги. Валентина Ущенко, Максим Науменко, Володимир Богдан. Новини «Правда тут».